Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 17 травня. Проживаю я на Вінниччині і хочу поділитися з вами інформацією про свій експеримент. Щепив я яблуні на райські, на яблуню сорту райські яблучка. Такі в полосах ростуть маленькі яблуні з маленькими яблучками, червоненькими. Так виглядає дерево. Це яблуньки, такі маленькі яблучка. І під нею повно попускало з-під коріння. Такі кулюки здорові, можуть бути навіть до 10 сантиметрів. На такі яблуньки щепив. Вони займають мало місця, і я думав густенько їх насадити. Але проблема в тому, що не всі сорти приживаються. В мене прижилися Самаренка, Golden Delicious, Liberty і Муца. Так виглядає шестирічне дерево. Приросту фактично немає. Росте воно тільки перші 2 роки. Надалі ріс затухає і тільки плодоносить. Отакі плоди на даний час, на 17 число. Сорт Семеренка. Обов'язково треба підв'язувати. І дуже сильний дає вовчки парослід, приростає. Фактично нормувати немає, що на таких деревцях би тут декілька тільки яблунь. Минулого року в розщеп привив сорт яблуні Муца. От вона росте, це вона один рік росте. І ще другий рік, і все, тоді тільки плодоносе. От Ліберті. От я пообривав, і все рівно росте така парасоль. Вовчки. Як виявилося, що ці яблука зберігаються саме довше. Бачите, приросту немає. І це кожен рік так. Якщо був приріст, на кінці яблучко і все далі не розвивається. Так виглядає саме старше дерево, на якому я спробував 7 років цьому деревові, як привите. Отак воно закладається на краєчках, от, на кінчиках, на закінченнях гілочок, і приросту нема. Висота навіть 1,30 м немає. Так виглядають яблука, збережені не в холодильнику, Liberty і Семеренка. 17 травня. До цього часу яблука були тверді. Фактично неможливо було їх вкусити, тільки ножом різати, але вони все рівно тверді. На даний час вони пом'якшали і можна споживати. Це я самі більші вибрав плоди.
є навіть в два рази менші. От Liberty. Так виглядають натерті. Хоча даний сорт Liberty не зберігається довго. Привитий на такій яблунці, зберігається довгий час. Семеренко. Проблема, на сонці підпікаються, бо там листя фактично нема на тій яблуні. Вони всі дуже з червоними боками. Даний сорт. Дуже упруга шкірка, гладенька. Сорт Семеренко. Зараз ріжеться вже м'яко, хрусту немає. Такий вигляд має в розрізі. А все рівно соку не трошки виділяється. От видно, що трошки виділяється сік, але дуже тверде і упруге. В розрізі так. Аромат до цього часу насичений яблучний. Приємний аромат. Шкірка тоненька. Ну, настояще яблуко. Відчувається смак яблука на даний час, на 17 число. Liberty вже прожимається. Бо Семеренку не можна було прожати, а Liberty прожимається. Також при розрізі вже не хрустке. Має такий вигляд. Цього сорта духмяний, трошки наче як винний, має аромат. Сік відділяється, але погано. Ще похрустує трішки. Ну, даний сорт солодший набагато, чим Семеренка, але тверда шкурка. Шкурку потрібно знімати, бо її прожувати неможливо. Отакий в мене вийшов експеримент. Маю я більше 10 дерев даного сорту. Більше не щепив, бо ви самі бачили, що росту немає. Ну і плодів вони виносять мало, але термін зберігання дуже довгий, тривалий. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.